затримання НАБУ уже колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва залишається топ-новиною. Це один з найбільших антикорупційних кейсів, як зараз заведено казати, в історії України. Але як це вплине на судову реформу і взагалі на довіру до судової системи, будемо говорити із Михайлом Жернаковим, головою правління фундації «Де Юре». Михайле, вітаю. Вітаю. Почнімо з найпростішого. Судова гілка влади і так була не найпопулярнішою і не користувалася найбільшою довірою в суспільства. І тепер затримання голови Верховного суду, пана Князєва, який, чесно кажучи, користувався хорошим реноме, і виглядав як перспективний суддя, а Верховний суд, який був ніби основою реформування, виглядав як одна з тих гілок влади, яка найбільше довіру викликає, це тепер ставить під удар довіру до всієї судової системи вкотре. Тобто не те, що у нас була довіра, і вона пропала. Це просто черговий удар по довірі до судової системи. Як це позначиться взагалі на судовій системі? Дійсно, це чергове підтвердження, що навіть виявляється, так, навіть це і серед громадських організацій, давайте будемо чесними, голова колишній вже Князєв, коли він був головою, викликав такі емоції, та, що він професійний, досить доброчесний, прогресивний, адміністратор і суддя. На жаль, сталося, як сталося. Тобто всі докази свідчать про те, що це дійсно мало місце ці факти. Суд розбереться, як то кажуть. Суд розбереться. Я про те, що це презумпція невинності. Так, але ми можемо говорити про те, що це ймовірно сталося. Та, ми ж не кажемо, ми не називаємо людину відразу якось, який не можна називати відповідно до презумпції невинності. Це показує те, що проблеми в судовій системі дуже глибокі, якщо навіть такі люди, які такі викликають, мають таке реноме, все одно замішані у таких речах. Щодо довіри до процедур, насправді, як виявилося зараз, мало кому відомо, що конкурс тоді, щонайменше сказати, до Верховного суду, був щонайменше дуже проблемним. Ви вже навіть випереджаєте моє питання, бо я хотів поцікавитися теж оцим. Його ж обрали на конкурсній основі. Його набрали на конкурсі до Верховного суду, в 17-му році. Два етапи, в 17-му і 18-му проходив добір до Верховного суду і конкурс. Але конкурсу як такого насправді не було, тому що це все, що відбувалося, процеси, як відбувалися, це була ширма, яка прикривала фактично політичне призначення цих суддів. Були списки, які формувалися десь, а потім уже статисти, вибачте, в цій Вищій кваліфікаційній комісії суддів сиділи і попереднього складу, сиділи і там піднімали руки, для виду ставили якісь питання. Здебільшого багато хто оцінює це так. Саме зараз постає питання, що нам треба формувати такі органи, які дійсно ці конкурси будуть проводити, і цей процес уже на сьогодні йде. Ті, хто зараз кажуть, так що нам треба перезапускати судову реформу? Так, треба. Ми цим зайнялися відразу після того, як зрозуміли, що конкурс до Верховного суду не був успішним. Туди попроходили купа корупціонерів, купа людей з висновками негативними громадської ради доброчесності, з інформацією, яка могла свідчити про недоброчесність, яку, якщо би перевірили, ймовірно, що нікому було б зараз здійснювати оці злочинні плани чи дії. Тому зараз фантастично важливим є процес, який відбувається зараз, відбору Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ми зараз про це поговоримо. Я все-таки повернуся до свого запитання. Як це затримання позначиться на судовій гілці влади? Що тепер будуть відчувати судді? Дивіться, я думаю, що негативно, напевно, з точки зору довіри до суду, хоча я абсолютно погоджуюсь, вона не була дуже високою на самому початку. Хоча з часів повномасштабного вторгнення сильно зросла, як і довіра до всіх, в принципі, інституцій держави, бо люди побачили, що держава про них піклується, держава виконує функцію держави. Тим не менше, все ще одна з найнижчих рівнів довіри, це один з найнижчих рівнів, це судова система. Як позначиться на судах? Я думаю, що хабарів будуть брати менше і будуть набагато більш обережними в цьому, тому що побачили, що немає недоторканних для НАБУ і для САП, побачили, що вони можуть проводити такі операції, побачили, що навіть голова Верховного суду і декілька суддів Верховного суду не є поза чимось, що є недоступним для НАБУ і для спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І хороші новини для нас усіх. Антикорупційна інфраструктура працює. І насправді теж багато кажуть, там на Заході, наприклад, будуть якось негативно до цього ставитися. З ким ми спілкуємося, здебільшого на Заході бачать, що це хороші новини, які показують, що Україна реально бореться з корупцією. Та, це ускладнює речі стосовно судової реформи, але це результат, який
ну, найважливіший, напевно, найбільша риба, скажімо так, яку спіймали на Буса. Ну, спіймали, але мусить бути суд. Але тобто, поки ще не відпустили. Так, і це задача. Ще не відпустили. А це задача є вищого, шанс, що відпустять? Це задача Вищого антикорупційного суду, і тут важливо, зараз відбуваються процеси, от це сьогодні закінчився стосовно затримання, буде далі питання запобіжного заходу, буде далі питання розгляду справи по суті вже. Будемо слідкувати. Антикорупційний суд є, напевно, та не напевно, а точно суд, який найкраще був сформований за всю незалежну історію незалежної України за останні 30 з лишнім років, тому що були долучені до його створення незалежні міжнародні експерти, які мали вирішальний голос в теж на основі конкурсу. В оцінці доброчесності, теж на основі конкурсу. Тобто в конкурсах як таких проблем нема. Проблеми бувають в тому, як проведені конкурси. І не знаю, чи бувають ідеальні, бувають дуже якісні, як було з антикорупційним судом, бувають дуже неякісні, як було з судом Верховним. Перед тим, як продовжити, один дуже такий, насправді, фактично приватний момент цієї історії – це форма хабаря. 2 700 000 доларів готівкою вдома. 2023 рік на вулиці. Світ зацікавлений штучним інтелектом, біткоїнами, електронними валютами, офшорами. Тобто, а це така архаїчна форма хабаря? Ну, просто це купа-купа грошей. Це правда. Не підказуйте корупціонерам в прямому ефірі, будь ласка. Там корупціонери, це і так, знаєте, це там дізнався, де і вони, звичайно, в інтернеті. Штучний інтелект поки що нічого не підказував. Не підказував, добре. Але про що це може свідчити? Насправді, це викликає такі сумніви в тому, що ці люди якось інтелектуально сучасно мислять. Ну, це щонайменше не дуже розумно було би робити. Ще раз, я не хотів би оцінювати з точки зору розумності і казати, як було би краще брати хабар, звісно, ніяк. І люди, не беріть хабарі, це має наслідки, як ви бачите. Але так, я схильний погодитися, що це архаїчна, як ви правильно сказали, форма, і ну, це не дуже розумно просто було таке робити. Тому... Але це ще раз показує, що якщо навіть ті, які справляли враження, і не безпідставно, що розумних, просунутих, вибачте, і прогресивних в судовій системі, можете собі уявити решту судової системи, мислення її і ситуацію там. Це страшне. Занадто страшне, щоб його уявляти. Добре, про конкурси. Продовжимо цю тему. Ви вже її торкнулися. Вища кваліфікаційна комісія суддів. Зараз якраз триває відбір цієї вищої кваліфікаційної комісії. Ми з вами кілька разів вже в цьому ефірі зустрічалися. І тепер постає питання, тому що в рамках цього судового провадження кримінального, точніше, провадження, ще не судового, є там також звинувачення, поки що я не бачив ніяких доказів, що ці ж судді могли втручатися в процес відбору членів Вищої кваліфікаційної комісії. А він зараз, цей процес відбору, триває. На якому він етапі і чи є докази, що було втручання? Він на етапі завершальному. Минулої п'ятниці закінчилися співбесіди з усіма 32 кандидатами. Один знявся, на жаль, Роман Койбіда, дуже достойний наш колега, кандидат. Він воює зараз. Він воює зараз і з цих причин не знявся. Тобто це ну, захмарні стандарти доброчесності і обов'язку. Коли він казав, я не можу дозволити собі змінити зараз цю важливу роботу. 31 залишився кандидат, треба відібрати 16. Зараз 16 має вирішувати, власне, члени Вищої ради правосуддя, хто з цих 31 стане цими 16-ма. І це вже триває декілька днів. Досить скоро мала би, ну, нам казали, десь тиждень, з того, що ми чули, напевно, може трошки більше, і буде вже список цих людей. Зараз дуже хотілося би закликати Вищу раду правосуддя не зволікати з цим і максимально робити це прозоро. Тому що якщо є такі закиди, якщо є інформація від голови НАБУ про те, що втручання дійсно було чи могло бути, по-перше, ну, добре, що зробила Вища рада правосуддя, вона звернулася по інформацію до НАБУ і САП, власне, які саме факти. З того, що було оприлюднено по Князєву, ну, те, що він спілкувався напряму, там написано на деяких джерелах, з членами Вищої ради правосуддя, ну, так він є членом, був членом Вищої ради правосуддя, тут ніякої там величезної крамоли нема. Якщо це щось глибше, це, звичайно, підлягає з'ясуванню. Якщо цього не було, якоїсь там страшної форми втручання, то зараз якраз час максимально оперативно і прозоро, з поіменним голосуванням прозорим, це дуже важливо, вибрати
і оголосити цей список для того, щоб упередити будь-які інші втручання. Тому що зараз може бути князі вже не голова Верховного суду, зараз вже почалися рухи про те, що кого, значить, вибрати головою. Деякі люди є, які дуже хочуть, які точно не є прогресивними, які дуже старої гвардії. Обратися зараз головою Верховного суду, зайти в Вищу раду правосуддя, почати там тягнути на себе ковдру, це дуже негативні були би сценарії. Тому дуже сподіваємося на те, що все-таки Вища рада правосуддя це зробить оперативно, також тому, що це необхідно для європейської інтеграції. От-от на початку червня буде оцінка. Це позитивний умовно сценарій. Швидко так. І відкрито завершити так. Цей відбір. А якщо припустити негативний, що якщо припустимо, НАБУ має докази, що було якесь втручання у цей відбір. Тоді це означає, що мусить бути перезапущена система відбору вищої. Ой, ні, дуже не хотілося би, тому що ну те, що не хотілося, нікому б не хотілося, бо це знову відтягування. Ні, дивіться, в часі. Я в це не вірю, тому що ну окей, було втручання в який спосіб. Поки що не оголошено фінал. Так, тобто, якщо було втручання, і хтось на когось, якщо члени ВРП між собою обговорювали, ну це не втручання, це просто робочий процес. Якщо був якийсь тиск чи щось іще, ну значить треба це оприлюднити, сказати, хто за кого, вибачте, топив, хто кого куди просував, чи хто на кого тиснув. І якщо є такі докази, то ті люди якщо мали би самі і оприлюднити знятись. Ці докази, так? Ну, тобто не просто слова, проте, можливо, щось таке було, так? Якщо це було, значить це треба врахувати при прийнятті рішення. Напевно, якщо хтось незаконно хотів прямо от дуже просував якогось кандидата або кандидатку, ну можливо не голосувати за них. Тобто є механізми, як це виправити. Зараз насправді в цьому фіналі дуже багато хороших, достойних кандидатів, з яких реально можна вибрати 16 хороших членів Вищої кваліфкомісії суддів. Є ще декілька таких, щодо яких не зняті претензії, і ми, звичайно, закликаємо Вищу раду правосуддя їх не призначати, тому що це надважливий етап цієї Вищої кваліфкомісії суддів обирати наступне покоління 2,5 тисячі, як мінімум, українських суддів, десь на покоління вперед буквально, і до цього треба зважено поставитися. І є всі шанси, навіть якщо щось було, це зробити. Не дай Бог це зараз перезапустити, це втратити реально не тільки час, а зараз шанс сформувати дуже хороший орган. Будемо сподіватися, що ми не втратимо цей шанс. Дякую, так, Михайле. Михайло. Дякую, Жерняков, голова правління фундації «Де Юре», був гостем нашої розмовної студії. За кілька хвилин випуск новин, а після новин